Війна з Росією триває, а українська влада і досі не встановила чітких юридичних норм для притягнення до відповідальності осіб, що діють в інтересах країни-агресора. У Верховній Раді місяці назад зареєстровані законопроекти про боротьбу з колаборантами та російською пропагандою. Але коли вони будуть проголосовані, досі невідомо. Чи потрібні нам такі закони та як боротися із впливом Кремля всередині країни? Будемо говорити про це сьогодні у ток-шоу «Політика без правил» і до обговорення запрошені. Дмитро Корчинський, громадський діяч. Андрій Шараськін, народний депутат від партії «Голос». Вітаю вас, Андрію. Геннадій Дрозенко, правник, очільник Центру конституційного моделювання. Георгій Біркадзе, екс-керівник Броварської райдержадміністрації. Вітаю вас. Юрій Подорожній, експерт-політтехнолог, ГО «Український центр суспільного розвитку». Руслан Кацаба, журналіст-блогер. Вітаю, добрий день. Ну, перед початком ефіру хочу сказати всім, що в нас хоч політика і без правил, але насправді є регламент, є розуміння того, що все ж таки треба дотримуватися і боротися аргументами та тим, що ми думаємо, а не тим, що ми можемо показати фізично. Закликаю всіх дотримуватись цих норм. Все решта можна говорити, обмінюватися аргументами і висловлювати свої позиції. Ну і, власне, пропоную розпочати з того, що зараз Рада показово бореться із Віктором Медведчуком, однак вчора буквально присягу народні депутати склав Андрій Аксьонов, якого журналісти знайшли російський паспорт. Давайте подивимось, як це відбувалося. З місця. Присягаю на вірність Україні. Зобов'язую. Ну, і, власне, це не єдиний такий випадок. Була інформація і по меру Одеси Геннадію Труханову, і ще ряду політиків. От, власне, пане Григорію, хочу вас першого запитати, чи дійсно влада бореться з такими політиками? Чи все-таки це якісь, не знаю, показові виступи? Георгію, пане Георгію, перепрошую. Я зрозумів. Ну, влада сьогодні показує цей закон, я прочитав, я вважаю, що він, во-первых, нужен. І ви знаєте, якщо б цей закон був би прийнят, то, мабуть, би не включався б сьогодні рычаги ОБСЄ. От такий вихід, який сьогодні ми бачимо від партії ОПЗЖ, ну, мене викликає просто тільки відвращення. Я думаю, що надіюсь на те, що і не тільки цей закон буде прийнятий, і в нашій країні через якесь час ми побачимо зачищене поле, де не буде колаборантів. Чому цей закон раніше не можна було прийняти? Я не знаю, чому-то ЄС теж не голосувало, я не розумію. Ну, мабуть, у кого-то є якісь інтереси, це можна тільки об'яснити тільки цим. Більше я... Ну, наприклад, там, в кого які інтереси, ви можете про це сказати? Ну, які інтереси? З 2014 року по 2019 рік почему-то никто никому не предъявлял никакие претензии, не были зрадники, не были изменники, да? А теперь они почему-то появились. Вот, наверное, я вот кланю туда, что, скорее всего, что были какие-то договоренности, и это показало журналистское расследование. Дивіться, я зараз кажу саме про діючу владу, так? Так. Війна в нас з 2014 року. І за цей час можна було придумати якийсь механізм, так, який би врегулював і, власне, притягнув до відповідальності цих людей. Я з вами повністю согласен. Чому це не було прийнято і чому з цим тягнеться, ну, у мене теж питання. Я ж не представляю владу. Ви на мене так смотрите, як будто я представляю владу. Я не представляю владу. Ну, ось, ну, ваш погляд, пане Георгію. В мене запитання такого товку, що багато хто говорить, що це боротьба показово з Медведчуком, а не загалом з людьми, які пов'язані з Росією, транслюють російську пропаганду і висловлюють ті ж самі думки, що висловлювалися на цих каналах, які були закриті. Деякі канали продовжують діяти, представники влади, ну, я маю на увазі «Слуги народу», далі на них ходять і, в принципі, доволі компліментарно висловлюються про ці канали. То можна говорити про системну боротьбу зараз, чи її ще не спостерігається? Ну, мені взагалі все одно, як називається чоловік, там, з якої партії, як у нього фамілія, не має для мене ніякої різниці. Це буде Медведчук, це буде Порошенко, Зеленський, Єрмак або взагалі інший. Мені головне, в першу чергу, інтереси моєї країни. Тому я думаю, що якщо б було бажання власті це зробити швидко,
да, как только пришли к власти. Я думаю, что можно было это сделать быстрее, чем это сегодня происходит. То, что мы видим, есть претензии. Но я тут не согласен категорически, что это борьба именно с Медведчуком. Я хочу заметить, что Медведчук из миллионеров стал миллиардером. И благодаря попередней владе. Я так считаю. И ну, надеюсь на то, что ну, еще пока закон, который пишет Стефанчук, надеюсь, что он будет написан правильно. И мы посмотрим, какая будет борьба с олигархизацией или как деолігархізації, так скажемо. Думка зрозуміла. Пане Дмитре, хто, на ваш погляд, підпадає під поняття колаборант, щоб більш чітко розділити це? Тому що за 8, ну, за 7 з чимось вже років війни з Росією накопичилось дуже багато матеріалів. Часто вже почали сміятись з терміну «рука Москви», і часто на тих самих каналах, про які я говорю, вони цей мем використовували постійно, говорячи про те, що начебто він жодної ваги не має. Хто є колаборант, як з ними боротись насправді? Є прямі колаборанти, які відкрито співпрацюють з окупантами. Це члени окупаційних адміністрацій, це ті, хто так чи інакше платить податки окупантам на окупованих територіях, це ті, хто має бізнес на окупованих територіях, а отже платить податки, це ті, хто має бізнес в країні-агресорі і платить податки там. Це всі оці співуни-плясуни, які туди їздять розважати окупантів. Тобто це от прямо. Скажімо, а також це ті, хто так чи інакше має справи з окупантами. Скажімо, у Франції тих дівчат, які наважувалися піти і випити чашку кави з німецьким офіцером, коли Франція була окупована, так от після деокупації Франції, нічого не зробила, ніде не підтримала Гітлера, не зробила жодної політичної заяви. Але цих дівчат стригли наголо і водили по базарам, жінки їх били, і доля їх була дуже не така неприємна. Щоб у Франції чітко розуміли, от, що є окупант і так далі. Навіть якщо він не підпадає під якісь норми законодавства, але ця людина засвітилася в будь-яких контактах, симпатіях, ця людина вже не має права на нормальне існування. В Норвегії, ви знаєте, великий письменник Кнут Гамсун посмів тільки заявити, що він симпатизує німцям, коли Норвегія була окупована. Все. Він вже більше не мав нормального життя. Одразу його книжки почали кидати через паркан його будинку, і це вже будина була нерукоподаваема. Проблема у нас в тому, що ми всі занадто толерантні. Чому нема цього закону? Тому що влада – це те саме, що суспільство. Тому що ми терпимо все це. Проблема українців в толерантності, яка переходить в лакейство постійно. Ми кажемо, чому влада, чому ця передача запрошує колаборанта, прямого зрадника Кацабу, який знаходиться, який годується з руки Москви і просто живе на гроші окупантів. І тут завдяки вам, вашій передачі, в тому числі, він якось тут вдає із себе якогось там експерта, представляє. Чи це просто брудна потвора? Я вам і в зв'язку з цим, якщо можна, я закінчу. Так. Значить, я вважаю ганебним для себе просто перебувати в одній кімнаті з цією потворою, яка зривала призов української армії, в українську армію, яка постійно працює на ворога. І я просто людина, скажімо, боязка. Я просто боюся зараз зламати йому бороду. Як це мало би зробити? Хоча там на фронті, ми всі не боїмося стріляти на фронті, я стріляв на фронті в Кацап. А тут ми боїмося сказати їм слово. Так ось я закликаю всіх, хто тут є в цій студії, не мати справу і не перебувати в одній передачі от з тією потворою, поки він не піде. Я якщо він не піде, за то цю піду, думку, піду зараз без, я. Без образу, да, піду бо, зараз власника. Я. І закликаю всіх зробити те саме, якщо у нас з вами, браття і сестри, залишилося хоч крапля гідності. Тому що неможливо перебувати з відвертими ворогами в одній передачі, слухати, що він там буде ліпітати, і щось там дискутувати,
взагалі терпіти присутність? Оцієї ворожої потвори. Ваша думка нам важлива, тому, будь ласка, залишайтесь, я хочу вас чути. Але я хочу уточнити наступне. Або уходить воно, або ухожу я. Ну, давайте, будь ласка, я вас прошу без закликаю цього. Ще і маємо ще ряд вас питань. Закликаю, браті і сестри, вас не чіплятися за ефір, а послідувати моєму прикладу. Маємо ще до вас ряд питань, і хотіли б, аби ви залишились думку, і на них відповіли. Дійсно, по контексту законопроекту. Я сказав свою думку, я скажу, що я просто не можу переносити того, що тут от воно сидить. Оце те, що тут відбувається. Давайте без якихось особистих образ. У нас прикрили канали Медведчука, слава Богу. Вся ця наволоч розлізлася по вашим телеканалам. І який толк прикривати сєпарські оці от рупори пропагандистські, коли вони те саме говорять у вас і ви даєте їм слово. Тож розумієте, що має бути, сказати, в принципі, якийсь баланс думок. Я можу сказати, що в тому числі і ваша передача зараз працює на ворога, запрошуючи такого пане Дмитро, публіку ми і вас до себе в ефір. Ми і вас запрошуємо. Дякую. На відміну, ви повинні були подивитись наші програми попередні, де ми доволі часто позиціонуємо, якраз коли агресія наближалась до наших кордонів, знову ще більше. Ну, панове, я просто звертаюся і до глядачів так само. І ми говорили саме про те, що цьому треба якось протистояти. І в тому числі протистояти інформаційно. І ми повинні чути різні думки, різні тези для того, щоб говорити, вибудовувати якусь стратегію боротьби з цими темами. Пане Андрію, у мене питання до вас, як до парламентаря. Відразу з приводу долі, тому що в нас є далі теза спікера Верховної Ради, і вона доволі розмита, ми це теж послухаємо. Але насправді, які настрої зараз в парламенті з приводу того, щоб дійсно прийняти подібного роду законопроекти? Я дозволю собі одну ремарку з усієї поваги до друга Дмитра. А от це або в цьому парламенту підніматися і виходити. Я тільки хотів спитати. Тому що там ОПЗЖ і в «Слугах народу» теж є кілька таких персонажів, які послідовно просто проявляють свою позицію колаборантів. І це вже підпадає під визначення. А ви можете назвати, наприклад, прізвища тих «Слуг народу», про яких ви зараз говорите? Один з найважливіших – це Бужанський. От там по всім його голосуванням про те, як він от просто він помилився фракцією. І або підніматися цьому парламенту, або таки залишатись. Чи на всіх, чи в Раді Європи, коли відверто в очі дуже багато хто просто маніпулюючи фактами, перекручуючи, принижуючи подекуди навіть позицію України. Українська делегація не дозволяє собі підніматися, вона залишається, вона провадить, тому що є правила гри. І якщо ми сьогодні вже заговорили про закони, то це правила. Правила, які ми хочемо вибудувати. Можу погодитись з однією тезою, що справді у нас якби дуже багато толерантності, а радше цієї терплячості, волової терплячості, яка дозволяє дуже довго запрягати. Але ви всі чудово знаєте, що ці довгі запрягання потім дуже яро вибухають і завершуються криваво і активно. На жаль, хоча такий мішаний еволюційно-революційний підхід, а от він був би чудовим і він назрів. Тепер, вертаючись до проєктів закону про, вони дуже чітко окреслені, про колабораціонізм відносно Російської Федерації, чи з Російською Федерацією. Це країна-агресор. Тому що сам по собі невинний термін, власне, колаборація, так от колабораціонізм – це вже ганебне явище, яке існує, і його потрібно назвати. Мушу відмітити, що сьогодні вже одна частинка колабораціонізму, а саме в розділі воєнного колабораціонізму, уже на півкроку просунулись, тому що в Верховній Раді сьогодні проголосовано в першому читанні проєкт закону, де якраз маркуються дуже чітко воєнні злочинці. А воєнні злочини, вони не мають терміну давності, і тому це для нас, як для України, дуже важливо. А от
Ваше запитання стосувалося... Чи є настрої прийняти все ж таки ці закони? Дивіться, створене ціле велике навіть об'єднання, в тому числі і слуг народу, цілий ряд депутатів, ЄС, Голосу, позафракційні, які послідовно підтримують цю позицію. Ми збиралися на неодноразово на круглі столи і навіть зареєстрований уже від цього об'єднання проєкт закону. Пане Юрію, хочу вас запитати, як ви, власне, оцінюєте дії влади з приводу даного закону? Ну, коли ми говоримо про закон про колаборантів, чи потрібен він, чи ні, звісно, потрібен. Звісно, в Україні з цим питанням щось треба вирішувати. Але коли ми говоримо про те, коли це питання назріло, очевидно, воно назріло не в 21-му і не в 14-му році. Це питання, з яким Україна живе, напевно, з початку своєї незалежності. І на сьогоднішній день розрулити це питання дуже є важливим. Але я би хотів застерегти і парламентарів, і тих, хто готовить цей закон, від того, щоб ми, знаєте, не отримали такий закон про політичні переслідування, де за якимись критеріями буде хтось сидіти в тихому, не дуже світлому кабінеті і ручкою навпроти прізвищ проставляти потрібний чи непотрібний, угодний чи неугодний. І таким чином, граючись, знаєте, в одну каденцію одні будуть колаборанти, в іншу каденцію з'являться інші колаборанти. Я пригадую, ну, можливо, це не так вже там пов'язано з колаборантами, але пригадую закон Савченко, як всі плескали, коли його приймали, бо народна героїня запропонувала такий чудовий закон, який ми вихаркуємо досі, до речі, по різних параметрах. Тому, коли ми когось хочемо назвати своїм, а когось чужим, і ці всі люди мають такий самий паспорт громадянина України, то для мене це завжди є дуже, знаєте, таке серйозне і дуже важливе запитання. Хто дійсно є злочинець, повинен встановлювати все-таки кримінальний кодекс. Так, закон нам потрібен, який має спрямовувати, але, напевно, не всі речі можна вкласти в межі закону, не всі речі можна вкласти в межі такого юридичного розуміння. От сьогодні пан президент намагається за допомогою інструменту РНБО оголошувати когось олігархами, якимсь там злодіям в законі давати настанови, як правильно діяти чи як неправильно діяти. Когось оголошувати злочинцями, когось не оголошувати злочинцями, відкривати, закривати телеканали. Ну, здається, навіть на сході країни цим всім рішенням плескали, бо я щось не бачив натовпи протестуючих в Одесі, в Херсоні чи де там, в Дніпрі. Так? Очевидно, і там підтримували закриття цих телеканалів. Але увага, запитання, що буде далі? Чи все це ляже в юридичну площину? Що, ну, всі ж мають розуміти, що президентська каденція не вічна, і навіть якщо вдруге переобратися, можна ж не втретє не переобратись. Тому я би з цими питаннями поводив себе б дуже обережно, хоча, ну, дійсно, якась міра радикалізації і в цьому питанні потрібна, тому що іноді все це, що відбувається, я маю на увазі, коли відверті проросійські сили, ну, почувають себе в країні досить відверто, досить, ну, вільно. Ну, вибачте, напевно, для цього є кримінальний кодекс, для цього є конституція, є маса законів, за допомогою яких ми могли б такі речі обмежувати. Якщо парламентар чи законодавець вважає, що йому потрібен ще для того, щоб навести в цій галузі порядок ще один закон, ну, хай приймуть ще один. Дякую. Пане Геннадію, також вас хочу уточнити, що ви думаєте з приводу цього закону. І, власне, ваша думка, чому зараз активно зосередились саме от в інформпросторі, саме навколо фігури Медведчука? Тому що і інших в нас також хватає.
Дякую. Я думаю, що почну з другого питання. Воно очевидно. Медведчук у нас же Мефістофель української політики. Надто він уособлює зло. Я думаю, що є люди, які приносять не менше шкоди Україні. Але ж, знову ж таки, тут треба подякувати п'ятому президенту України, який його зробив ледве не своїм повірником. От я вчора слухаю ці нові плівки Медведчука. Знаєте, от тільки людина заходить на Банкову, і по ночам до нього приїжджає Медведчук. Що у них там за хімія і любов була, але вона була точно не на користь України. Тому я сподіваюся, що щодо Медведчука будуть все ж таки вироки, але проблема Зеленського політична, що з того, що ми чули, от навіть з того, що навіть не Бігус, там ваш колега, а в СБУ Баканов показував, то проблема в тому, що або треба саджати Медведчука як його поплічника Порошенка, або це буде просто правове свавілля. Бо це, ну, першокурсник вам скаже, що це, власне кажучи, співучасники того самого злочину. Причому головним був теж не Медведчук. Медведчук не мав жодних владних повноважень. Медведчук був кур'єром, який приносив від лакеєм Путіна, який приносив побажання, куди мають і не мають їхати українські танки. А от з колабораціонізмом і чи вистачить у Зеленського принциповості йти до кінця, тобто тоді ми побачимо, чи це гра на пониження рейтинга своїх політичних конкурентів, нагадаю, що в один час ОПЖЗ догнала рейтинг ЄС, чи це, власне кажучи, дійсно якась позиція, навіть яка явно виходить за межі права. Тобто для мене це очевидно, бо санкції – це не конституційні повноваження президента, бо їх ніде не згадано в Конституції. Ну, тим не менш, іноді треба діяти, щоб рятувати людину або країну неконституційними методами, або рятувати її, коли у тебе немає диплома медика. А тепер до другого, точніше, першого цікавішого питання. Знаєте, з колаборантами, ну, що таке колаборант? Це наліпка, слово. Якщо його перекласти, то це той, хто співпрацює. Да? Як правило, після французької, з французької згодом воно набуло такого відтінку, хто співпрацює з ворогом. Ну, дивіться, у нас дипломатичні представники і консульські, які в Росії, вони колаборанти, ну да, вони щодня співпрацюють з державою-агресором. Прикордонники, які пускають російських громадян навіть без віз, ну, тобто вони колаборанти. Енергоатом, який закуповує твели для наших АЕС, колаборанти, відверті колаборанти. Тобто, треба просто продумати цю логіку до кінця. Дивіться, навіть в французькій мові, я це питання спеціально вивчав, 806, звідки прийшло слово «колаборанти» в правову сферу? 806 року Наполеон запроваджує блокаду Британської імперії, забороняє всім торгувати з нею. І перше значення слова «колаборант» – це ті контрабандісти, знову ж таки, близько до сучасності України, які провозили контрабандою або товари в у Францію з Британії, або навпаки. За великою іронією долі, значна частина армії Наполеона була одягнута в контрабандні строї, які виготовляли в Британії, бо вона тоді була безумовний лідер в плані мануфактур, зокрема текстильної мануфактури. Друге значення, яке прийшло, це ті французи, які допомагали прихильникам скинутої монархії незаконно іммігрувати з Французької республіки, а потім імперії. Ну, вишки, ці люди мали всередині країни просто інші політичні переконання. І нагадаю, що після Другої світової у Франції дійсно були закон про колаборантів. Він дуже неуспішний з точки зору демократичного врядування. Бо, скажімо, ці жінки, яких згадував Дмитро, дійсно, за флірт з французькими, ось, з німецькими офіцерами Рейха, були правові і позаправові переконання. А от Сартр, який чудово жив в Парижі при окупаційній владі і носив свої мухи, ну, це така п'єса на цензуру до відповідних установ Третього Рейху, він став фактично героєм і інтелектуальним лідером Франції. Його режисер, який ставив цей мух для здебільшого для німецьких офіцерів, ніколи не став колаборантом. Тому є питання, як ми визначимо цю колаборацію. Бо насправді у нас вистачає в кримінальному кодексі інструментів боротьби, це є цілий розділ, злочини проти держави. Якщо хтось з якихось мистецьких міркувань вважає, що там має бути саме слово колаборанти, треба питати, як виписати цю статтю. Але якщо б застосовували хоча б частину, половину того потенціалу, який вже закладений в кодекс, то тоді б нам не треба було говорити про колаборантів.
Тобто, насправді, я боюсь, що сама медійна розкрутка терміну колаборація – це така ширма, димова завіса, яка закриває імпотенцію наших правоохоронних органів. Ми ж бачимо, що СБУ, Служба безпеки України, може тримати в кишені злочини проти держави. Виявляється, вони зафіксовані з літа 2014 року, всі розмови. А може ви мати? Так вони служать президенту, це особиста претаріанська гвардія, чи народу України, як повіліває присяга. Тому я, насправді, дуже проти, особливо в тих формулюваннях, які на сьогодні є. Зокрема, що вони говорять? Що ти здійснював господарську діяльність на території окупованих територій? Людина має аптечний кіоск, і комусь це врятує життя. Він здійснює господарську діяльність. Він колаборант? Ну, а ми якось попіклувались про тих, хто потрапляє під цей статус. Може, ми, як Грузія, ви побудували для переселенців цілі селища, забезпечили їх роботою, дали якісь підйомні речі. Тому я думаю, що тут питання, як мінімум, набагато складніше. Я прихильник того, що давайте змусимо працювати ті правові інструменти, які на сьогодні, а потім будемо говорити, вистачає їх чи ні. Пане Руслане, чи підтримуєте ви думку пана Геннадія в тому плані, що цей закон – це більше, ніж це популізм, ніж якісь реальні дії? Чи яка ваша думка з цього приводу? Підтримую пана Геннадія, як не дивно, також підтримую пана Юрія Подорожнього, тому що реально є чинний кримінальний кодекс України, де є статті, де дійсно цілий розділ статті «Особливо тяжкі злочини проти держави». В тому числі стаття, яку хотіли застосувати до мене. Я був перший журналіст, до якого хотіли застосувати стаття «Державна зрада». Звісно, вони потім спіймали облизня, Amnesty International, мене визнали в'язним сумління, до речі, першим в Україні за всю історію незалежності. І зараз воно якби тягнеться, але так, судді там дають, відзиваються, йдуть відставку, не хочуть судити. Одним словом, не суть важно. Суть важно в тому, що в нас закон про колаборацію дають люди, які мають таке сепаратистське устремління, щоб Донбас уже ніколи не приєднався до матерної України. Чому? Тому що ми можемо тоді таким чином закон про колаборацію, ми показуємо нашим братам-українцям, бо Донбас – це Україна, вони там більшість з них з українськими паспортами, і ми їм показуємо, що ми їх не хочемо. Замість того, щоб дійсно зробити, це, до речі, відповідності до Мінських угод, закон про амністію, причому всю, і ту, бо тому що завжди після такого протистояння, ви бачите, Колумбія, та всі пройшли, в нас на Західній Україні, я з Галичини, з Івано-Франківська, теж, може би, набагато довше би бігали по лісах, по схоронах, можливо би так само чеченці загубили би третю частину чоловічого населення, підірвавши таким чином генофонд нації, тільки через те, що, можливо, якомусь вождику захотілося б переконати більшу частину людей, а я нагадую всім нам, я думаю, то і так зрозуміло, що 90% людей за всіх режимів, за всі часи, у всіх народах, вони, в принципі, політикою не цікавляться. Їх цікавить жити самим, давати жити іншим. Їх цікавлять соціальні стандарти, їх цікавить в суботу чи в неділю з кумом зустрітися, хобі і тому подібне. Але є так звані пасіонарі. Їх 10% найбільше в часи такого жорстокого протистояння може бути до 13%. Власне, пасіонарії, які можуть затягнути за собою також і таку пасивну частину населення, як це відбувається час від часу в історії України. Це підручник, пам'ятаєте, Винниченка, що неможливо читати без корвалолу та чи без валідолу історію України. І таким чином ми можемо сказати, що якщо ми хочемо тих людей, яким глибоко по барабану, чи, скажімо, Пасічник, Пушилін, які абсолютно не самостійні, вони повністю у військовому, в економічному сенсі залежать від Путіна. Так само і Зеленський. Ну, ми зрозуміємо, що якийсь там клерк, помічник, заступника, якогось там секретаря десь там за океанського держдепу передзвонить, і він буде робити всяку дурню. Просто в Твіттері напише, ви не будете брати вакцину, і не можна робити вакцину навіть на потужностях Харківського заводу. Я так для прикладу кажу. Тобто в нас президент, загалом українська влада має серйозні проблеми з суб'єктністю. І таким чином, якщо ви і ті не самостійні, то чого тоді вже списи ламати? Тим більше, більшість людей, нагадаю, от ви можете зробити якесь опитування, більшість людей взагалі не хочуть цікавитись політикою. І це навіть сьогодні ще підсумково прес-конференція Зеленського показала, що, в принципі, дуже мало її переглядали. Уже всі ті ток-шоу,
От так. Ну, насправді, в нас є опитування наших українців, що вони думають з приводу цієї теми. Але я хочу вас уточнити, чи ви вважаєте когось в Україні колаборантом? Я думаю, що якщо, повторюся, є чинний кримінальний кодекс, якщо є, скажімо, людина під присягою, має доступ до військової там, чи до державної таємниці, якщо вона має під погонами якимись, так, або якийсь особливий статус, я думаю, до них застосовується кримінальний кодекс, там є 111 частина перша державна зрада, ну і там тому подібне, шпигунство і тому подібне. Це коли відверто йде ворог. Але коли ворог артикульований, ми ж з вами тут в темі, ми ж розуміємо, що якщо зараз підняти питання юридичне, що тут воюємо, тут торгуємо, і яким чином дійсно, як пан Геннадій сказав, а як це, твели, а вугілля, а електрику і тому подібне. Ну, тут воюємо, тут торгуємо. Це ж неправильно, це фальшиво. Як це? Заходив президент, п'ятий президент, маю на увазі, заходив мультимільйонером, зараз вийшов мультимільярдером. Це неправильно. В час війни не повинні так швидко багатіти, навіть нехай олігархи. І тому мені здається, що якщо я би наполягав на тому, що більшість людей не треба затягувати у політичні ігрища олігархів. Я як пацифіст, як керівник українського руху пацифіст, якщо вже допішло, навіть громадська така організація є, яка визнана пацифістським інтернаціоналом світовим. І я взагалі противник військового способу, воєнного способу, перепрошую, вирішення оцих економічних проблем між олігархами. Бо кожна війна, вона має економічну природу, перш за все. І коли ми бачимо зараз, що оця фальш, коли 7 років поспіль, буцімто ворожа Росія. Чому є? Значить, а так ні, справа тим, ви розумієте, я до чого веду. Коли ми дивимося показники по експорту, по імпорту, вона є друга за економічними показниками співпраці. Давайте так, нас триває війна. Війна вже 7 років. Ні, справа тим, що ми знаємо, є Гаазькі конвенції, яку підписали, до речі. Ще вона з 1906 року, і та конвенція про порядок оголошення війни. Ну, ми зрозуміємо зараз, що тільки коли Путін наблизив на російській території російські війська до українського кордону, і зразу всі раптом стали Генштаб, Зеленський, Трамп, не Трамп, перепрошую, Байден казав перед тим, що Путін вбився. Всі стали раз пацифістами. Я їх міг до себе український рух пацифістів приймати. Це тільки на російській території почалися там навчання. Ну це були понти. Тобто тут це було змагання, брясання зброєю. Військові собі це можуть дозволити. Але мирні люди не мають туди встрягати. Я вас уточнюю, ви вважаєте... Можна завершити думку? Свою? Так, ми перед тим, як у нас... Так, я зараз вам надам, я просто уточню невеличке питання. Ви вважаєте Росію країною-агресором? Так, вона незаконно віджала Крим. Але мене дуже дратує, як людина, яка, ну, скажімо так, орієнтується в політиці, що, скажімо, на Донбасі україно-російська війна, а в Криму 1 мільйон переміщених осіб на КПВ Чонгар, Красний Чабан, будь ласка, на море, з моря. Ви розумієте, це дуже... оця фальш... Вона сприймається всіма неоднозначно, і народ це розкусив давно. Що тут воюємо, тут торгуємо. Всі вже розібралися. Окей, пане Андрію. Дякую. Я почав говорити про те, що колабораціонізм має кілька дуже чітко визначених напрямів. І він дуже чітко ідентифікується. Перше, де є країна-агресор, і це не застосовується взагалі повністю. І стосується якраз національних інтересів, зради національних інтересів, робота на ворога, але проти своєї країни. І є воєнний колабораціонізм. Це чітко стосується як очільників цих держав, бо тут зараз вже наговорено було про те, що Пушилін і Їжі з ними, вони не самостійні, вони білі і пухнасті. Вони очільники, які в повній мірі мають йти по найвищим статтям. Геннадій згадував Францію і Петена розстріляв. Так, при тому, що він був герой Першої світової. Абсолютно вірно. І тому, якби, тут можна подумати про те, що застосовувати. Але це воєнний колабораціонізм, він криміналізується. Є побутовий, про який говорили, про вчителів. І ми дуже багато дискутували про те, що застосовувати відносно вчителів, які залишились, і вони на тимчасово окупованій території бюджетники, так, викладають. І ось тут є дуже чітко марковані речі стосовно так званого адміністративного чи побутового цього колабораціонізму. Коли йде один момент, свідома робота на
окупанта, коли вона не бо там ще є градація різна, вимушена робота, невимушена, свідома робота і таке інше. Але насправді такі речі, як побутовує цей колабораціонізм, це вони не криміналізуються. І це було насправді, у нас були дуже великі суперечності, що справді робити з тими нашими українцями, які вимушено знаходяться в цих обставинах, які не є військовими злочинцями, які не відносяться до воєнного колабораціонізму. Їх не криміналізувати. Звісно, є момент, ті, хто свідомо співпрацювали і обслуговували, це вже адміністративний, на певний період часу, як зрештою нам і доведеться все одно вводити якісь обмеження, в тому числі і до бути обраним, і обирати, і таке інше. Тому це перехідні періоди, які мусять застосовуватися. І звучало запитання, чи є потенціал у Верховній Раді, у народних депутатів. Я хочу сказати, що серед народних депутатів, окрім однієї фракції, є колосальний потенціал, якби не одне «але». Це те, що, на жаль, у нас є монобільшість, яка не використовує цього статусу, тому що відбувається деякою мірою профанація парламентаризму, і, направду, колосальні можливості, які б могли бути, при тому, що вся вертикаль влади в одних руках, вона не використовується, і парламент зараз виконує функцію Офісу Президента, от сама фракція монобільшості. І тут є великі проблеми. Пане Руслане, ви хотіли додати чи прокоментувати? Ні, пане Андрію, будь ласка, запитати. Ситуація дуже така, лапідарно, коротко. Три випадки. Перший. Друже, я перепрошую. Я хотів пояснити. Все, нема питань. Я не хочу з вами спілкуватися. Будь ласка, ні, нема питань. Власне, і багато ми тут спілкувалися і про Віктора Медведчука, однак не ним єдиним. Хочемо зараз показати ще одні записи, які чомусь, власне, не набули такого розголосу в суспільстві. Давайте їх подивимось. Ну и, власне, потом прокомментируем. Ну, как нам договориться, так как нам лучше, вот, как говорится, взаимодействие наладить какое-то, в какой-то форме. Просто созваниваться будем или как-то еще удобнее? Я думаю, что надо как-то пересечься, ну, чтобы, ну, как бы концептуально проговорить, потому что когда все проговорено по телефону, оно понятнее. Это правда. То есть, ну, варианта тут полтора, либо там, когда в Москве будешь, либо я, если в Киеве окажусь, позвоню заранее, если ты там будешь, пересечемся где-то. Хотя там все у вас будет под наблюдением, понятно. Вот. Либо где-то, где-то еще. Где-то за границу не денег ждите в ближайшее время? Ну, у меня, во-первых, ты знаешь, за границей сейчас туго, я сейчас мало куда могу ехать. Я могу мотнуться в Москву. Розмова телефоном записана нашими спецслужбами між Владиславом Сурковим і Олександром Вілкулом. Була записана, як кажуть, журналісти пишуть про це в 2014-2015 році. Пане Юрію, хочу вас, власне, запитати, чому за фактом цих розмов не було жодних юридичних наслідків? Ну, ви б мені могли поставити це запитання, якщо б я щонайменше зараз знаходився на посаді міністра внутрішніх справ або голови СБУ, правильно? Або генпрокурор. Голови СБУ. Я ж сказав, що найменше. Ну, насправді, от, і коли ми з вами говоримо, що такі записи є, от де держава? Що сьогодні немає правових механізмів для того, щоб, маючи і такі докази, і інші, я впевнений, докази є, якщо це викинуто в публічний простір, це ж не найгірше, не найскладніше зараз звинувачення гуляють. А козирі то десь в кишеньках ще тримаються, в папочках десь сховуються, в правильних місцях. Так от, якщо є такі докази і свідчення, чому не відкриті кримінальні справи, чому не ведуться розслідування, і чи бояться ті, хто сьогодні знаходиться в правоохоронних органах, взагалі якісь кроки робити? Тому що
ну, кожен рух, ми ж з вами розуміємо, призведе до того, що цілі пласти правоохоронців підпадуть під ті ж самі кримінальні розслідування. І ми з вами це прекрасно маємо розуміти, що в Службі безпеки України, в Міністерстві внутрішніх справ, в Генеральній прокуратурі, називайте будь-які, зараз їх там маса створили, тих правоохоронних органів, і ще досі створюють. Там знаходяться люди, які розставлені в тому числі тим уже, ну, терміном, який ми з вами будемо називати тепер юридичним терміном, олігархами, да? Відправлені у владу цілі пласти людей, які відповідають за ті чи інші напрями безпеки тих чи інших олігархів. Тому сьогодні, ну, насправді, коли ми це все слухаємо і немає розслідувань, ситуація патова. Ну, власне, пане Андрію, хочу запитати, ну, це ж не поодинокий випадок. І таких ще, як сказав пан Юрій, козирів в рукаві насправді багато спецслужб. Чому зараз в рамках чинного кримінального кодексу цих людей не притягують до відповідальності? Мені вам відповісти, глядачам? Чи... Можете мені відповідати, глядач також. Всі ж, нас, всі ж наш... чудово розуміють. У нас відбувається постійний олігархічний консенсус, потім він дає трішки тріщину. Влада вся зосереджується в одних руках, діє чітка вертикаль. Найвище військово-політичне керівництво задає тон, правила і все. І всі дружать проти всіх, один проти одного, прикриваючи свої якісь оборудки, крапка. Служби самі по собі не працюють. Хоча всі складають присягу на вірність України, по факту вони обслуговують офіс, адміністрацію і таке інше. Крапка. Дякую, пане Георгію. Спасибо. Если мы посмотрим историю, как появлялись эти прививки, то мы можем четко отследить, что на прививках есть фамилии очень высокопоставленных руководителей СБУ. Поэтому, если у кого-то есть думки, что писала СБУ, это писала совершенно другая служба. И по инсайдерской информации, это были приближенные люди даже какое-то время с Петром Алексеевичем. И теперь они решили это выкинуть в СМИ. Дело в том, что есть и такая информация, что да, действительно, не было этих прививок у службы, и она сегодня появилась, и я надеюсь на то, что начнется расследование именно по расследованию Бигуса. Ну, добре, якщо... И буквально добавлю, если так. Можно, буквально 10 так. секунд. Я тут где-то понимаю прекрасно Владимира Зеленского и понимаю, что он для себя осознает настолько прогнившая система, особенно правосудия, и он прекрасно понимает, что не достигнет того результата, которого бы он хотел бы, поэтому он идет путем РНБО. Ну, это мое сугубо субъективное мнение. Ну, знову ж таки, ви згадали за Порошенка. Навіщо це зараз було підніматися? Щоб якось дискредитувати нашого президента? Чи для чого? Нет, я думаю, що це так совпало, потому что я думаю, что если будет дискредитация, есть господин судья Чаус, да, по-моему, фамилия. И я думаю, что после его публикации все станет понятно. Нет, я думаю, что это просто так совпало по времени. Ну, власне, також хочу поговорити з вами про те, як діє російська пропаганда. Хоч і деякі діячі розповідають нам про те, що ми є братські народи, власне, настрої серед деяких російських військових досить кардинальні. Давайте послухаємо, власне, фрагмент з одного відео. Щодо етапу розгляду, будь ласка, режисер, я вас проситиму зараз вимкнути саме відео російського солдата і те, що він говорить про нас, про українців. Що ти зробити, готов ради родини? Нічого. А скільки українців ти завалиш в цій війні? Два. І потім отримаєш кулю? Ну, так. Пане Геннадію, от, власне, хочу вас запитати, так, Росія, вона дуже рідко діє напряму, частіше вона створює якісь такі суперечності всередині нашої країни, які зараз існують больові точки, якими вони можуть на них натиснути і ними якось маніпулювати.
Хороше запитання. Насамперед, за 7 років війни пішов офіційно 8-й рік з початку офіційного початку АТО 14 квітня 2014 року. По-перше, ми економічно залежні. На жаль, ми не просто не унезалежнились в навіть стратегічних сферах. Я згадував тут про атомну енергію. Можемо згадати, кому належить обленерго, хто контролює як мінімум одну з топ-компаній. Я думаю, кілька в мобільному зв'язку. Тобто це ж стратегічні речі. На жаль, десь з 2017 року, якщо не помиляюсь, товарообіг почав зростати і зростати з Росією. Тобто економічно ми дуже сильно прив'язані, бо це ж не рівноправна навіть торгівля. ВВП Росії в 13 разів приблизно більше за ВВП України, хоча населення тільки офіційно в 4 рази. Це перше питання. Друге, дійсно, Україна, тут я з Андрієм абсолютно погоджуюсь, надто толерантна, бо попередній президент волів грати, тобто політичні інтереси переобрання ставив набагато вище за національні інтереси країни. Тобто йому потреба була оце опудала руського міра, Путіна, Медведчука, щоб сказати, я хоч який би я не поганий, я вас єдиний ваш порятунок і єдиний шанс. Як казав фразу, яку приписують Рузвельту, сучий син, але наш сучий син, а в вишиванці, сучий син у вишиванці. Тому, на жаль, потім знову ж таки є демобілізація серед силовиків, які мають захищати, бо коли ви весь час людям на фронті, які бачать смерть своїх побратимів, весь час наказуєте не стріляти, бо армія як спортсмени, спортсмени мають змагатися, армія має воювати. А коли весь час б'ють по руками, певний час, наскільки я знаю, навіть штрафи вводили за постріли у відповідь, то це, на жаль, демобілізує. Ну і, звичайно, трохи є демобілізація з точки зору такого етосу, що хтось за нас це вирішить. Америка нам допоможе, НАТО за нас вступиться. Ще для мене, як людина, яка довго займалась міжнародкою, очевидно, що, може, грошима допоможуть, не всі, може, трошки зброю допоможуть. Але точно пліч-опліч, як, скажімо, американці воювали з корейцями проти радянських чи там В'єтнамі, вони воювати з українцями на сьогодні не готові. Навіть американці, я вже не кажу, німці, французи, для них це страшний сон з руським Іваном зустрітись десь на полі бою, на жаль. А ми це, до речі, пройшли і цей страх побороли, в цьому великий плюс України. Тому нам треба навчитися називати речі своїми іменами. Бо ми, з одного боку, говоримо війна, а з іншого боку, ну, живемо, як начебто у нас мир, дружба, фестиваль. І додумати ці речі до кінця. Ну, напевно, хоча б у нас з Польщею, з нашими друзями візовий режим. А, ні, з Польщею безвізовий, брешу. Але з росіянами досі, да, можна. От приїжджайте в Харків. Перше, що ви бачите на вокзалі, куча бусиків їде на Білгородку. Да, от, країну-агресор. Тобто або, ну, для мене не або, тобто цю думку, яка і юридична країна-агресор, треба довести до кінця. Тут, значить, таки правильно було сказано, якщо Крим окупований, там працює ФСБ, воно вербує часто прямо на кордоні, напевно, ну, це не має бути, що українці перевірили паспорт, їжджай, відпочивай на територію країни-агресора. Ну, таке уявити доволі важко. Тому я думаю, що тут треба все ж таки Україні наважитись або наважитись довести до логічного кінця цю очевидну тезу, що це наш ворог, що Росія засіхає на саме існування України, і це держава, яка незаконно окупувала українські території, підриває саме існування України. От як тільки ми додумаємо цю думку до кінця і зробимо з неї висновки, тоді, напевно, будемо набагато міцніші в протистоянні. Бо нагадаю, знову ж, маленька Фінляндія, в якій було 3,5 мільйони, якщо не помиляюсь, чоловік. Да, вони втратили території, але сталінська армада заплатила таку ціну, що на відміну від Польщі, в Угорщині, Чехословаччині, після війни вони домовлялися. Да, на умовах Росії, але і вони не окупували і не поставили там комуністичний режим. Маленький Ізраїль, якому американський посол в 60, от коли була шестиденна війна, не зв'язуйтесь з арабами, не ці. Вони не послухались і дали таку відсіч, що на сьогодні ми бачимо, що Ізраїль – головний гравець в тому регіоні. От українцям просто не треба навчитися, може ми виб'ємо Росії пару зубів, і вони до нас почнуть ставитися зовсім по-іншому. Тоді можна і поторгувати.
Пане Юрію, хочу вас запитати саме з приводу цієї пропаганди, так? Вона дуже активна на території Росії, дійсно. І якщо подивитись, не знаю, будь-який російський телеканал, просто, я не знаю, можна йти і вішатись від того, як вони цим маніпулюють, як вони пропагують саме російську ідею. Наскільки, на вашу думку, вони спекулюють саме нашою владою, нашими націоналістами? Які зараз є такі внутрішні способи оцієї пропаганди саме в нас, в Україні, російської пропаганди? Ну, дивіться, насправді нічого вішатись там не треба. Це все є технології, і ці технології, я маю на увазі інформаційної пропаганди, які вони застосовують і дуже активно застосовують, дуже ефективно. Подивіться, росіяни що, дурніші за своїх там сусідів? Ні, просто виявляється, що є технології, якими можна в масовому порядку промивати мізки, і вони ефективно працюють. В принципі, все те саме застосовують росіяни в тій чи іншій мірі на території України. Ми з вами жили під цим інформаційним тиском протягом 30 років, до початку в 2014 році війни, активної фази, я маю на увазі війни. Тому що оця гібридна інформаційна війна, вона розпочалась рівно 24 серпня 1991 року, або я б навіть визначав би початок цієї інформаційної війни на території України з початку церковного розколу в 89-му, якщо я не помиляюсь, році. Тому говорити про те, що сьогодні росіяни активно діють на території країни, України, так, чому діють? Тому що ми дозволяємо. Чому ми не використовуємо? Є багато різних моментів, але я хотів би наголосити насамперед, що державі Україна необхідно теж використовувати такі інформаційні пропагандистські речі на своїй території. Не треба думати, що фіни такі патріоти були, схопились всі за зброю і пішли захищати свою батьківщину. Або правильні норвежці там закидували тим, хто якісь фашистські ідеї пропагував в своїх країнах. Та ви подивіться на кінець 30-х років в Європі і Америці. Прихильників Гітлера було немало що в Норвегії, що в Франції, що в Англії. Бернарда Шоу одного згадайте, да? Великого, якого ми з вами всі любимо читати і справедливо любимо читати, які в нього євгенічні ідеї там були. І не менше прихильників Гітлера було в Сполучених Штатах Америки. Але що зробила держава? Держава дала по руках спочатку тим, хто не зрозумів, що після цього, як їм дали по руках, що не можна бути прихильником Гітлера, я дуже так спрощено скажу. Далі були репресії і садили людей у в'язниці, а декого навіть сьогодні згадували у Франції і розстріляли в кінцевому підсумку. Тому, якщо ми хочемо зберегти державу і років через 10 сидіть в цій студії і готуватись до святкування 40-річчя Незалежної України, очевидно, треба засукати рукава і працювати з простим українцем, розповідаючи йому, що його життя і можливість далі жити його і його дітей тільки можливо в межах незалежної держави. Дякую. Пане Руслане, от, власне, хочу вас також запитати. В нас в інформаційному просторі закрили в нас три телеканали, які пов'язані з Віктором Медведчуком. І, здавалось би, вже має бути менше тієї інформації, так, яка там сповідує інтереси країни-агресора. На вашу думку, цього достатньо? Чи Україна має якось більш популяризувати себе, прививати, не знаю, патріотизм? По-перше, закрили не три телеканали, закрили п'ять телеканалів. Перше за всю незалежності минулого року, напередодні Дня Незалежності, закрили телеканал КРТ «Київська Русь», де я мав честь працювати телеведучим. Потім закрили три телеканали Тараса Козака, це партнер, бізнес-партнер Медведчука. І потім закрили телеканал «Перший Незалежний», який мав все ліцензії, кнопку в Т2, який ми викупили в наших львівських колег. І просто закрили без нічого. Як сказав цей альтернативно обдарований
Данілов, що він сказав, що це Божою поміччю чи Божим провидінням. Я до чого веду? Що коли, можливо, хтось думає зробити для президента Зеленського теплу ванну, типу ніхто тебе не критикує, і від цього твої рейтинги будуть захмарно рости, люди теж можуть подивитися в холодильник. А що, краще з минулим роком, з позаминулим роком? І мені здається, що оті всі репресивні заходи стосовно телеканалів, це дурня, бо тому що люди зараз... Тобто не треба було закривати всі телеканали? Справді, що є телевізійний пульт. Прекрасний винахід людства. Переключив на інший канал, не подобається Коцаба там, чи хто-хто. Переключаєш і нема питань. Ви розумієте, справа в тім, що влада сама себе заганяє в кут, коли суспільство, яке не буде отримувати об'єктивної інформації, різних точок зору. І, причому і представників тої партії, яка друга за чисельністю в парламенті. ОПЗЖ, нагадаю, друга за чисельністю. То я вам думаю, що ця влада погано закінчить. Пане Георгію. Ну, у мене не совпадає совершенно точка зрения. Я считаю, что очень долго терпели закрытие этих каналов. Если вы посмотрите пропаганду России, что-то я в России не видел каналы украинские. Я что-то в России не видел украинские школы. Поэтому не надо рассказывать. Я считаю, что если вы посмотрите, проведете линию, то четко увидите, что на юге Украины сегодня спокойно работают российские каналы. Это Николаевская область, это Одесская область. И вы знаете, дело в том, что как раз мне сегодня болит в Украине, что происходит. То, что происходит в России, и то, что они зарабатывают миллиарды, и у них есть возможности, и они могут спокойно тратить десятки миллиардов долларов и пропагандировать у себя что угодно. Мне болит сегодня в Украине, что происходит. Я хочу говорить о том, что сегодня у нас, наоборот, должен быть больше такие пропаганда националистов наших. Потому что, ну, если мы посмотрим, мы можем реально увидеть, что если бы эти три канала в 45-м году были бы у немцев, да они бы по сегодняшний день думали бы, что они выиграли Вторую мировую войну. На самом-то деле, и не это еще не... Еще есть несколько каналов, которые пропагандируют чистую политику России. Поэтому я категорически против таких каналов. Але знову ж таки, є політики, які ходили на ті телеканали, і вони з тими ж меседжами зараз ходять і по інших телеканалах. Я вам скажу искренне, что я тоже... Меня пригласили, я сходил, хожу на телеканал «Наш», но у меня есть четко украинская позиция. Четко украинская. И оттуда я говорю четко украинскую позицию. Так, я перепрошую, Юрій. Лише хочу додати, ви сказали, що в південних областях працюють телеканали. Мені в Києві прийшов хлопець підключати інтернет. І сказав, що у нас є така ще можливість відкривати, значить, ну, телеканали. Телеканали. Повірте мені, всі російські телеканали там були в пакеті. Я був шокований. Я кажу, а ви не знаєте? Ну, але ви ж розумієте, це монтьор приходив там щось підключати. Звісно, я мусив телефонувати до провайдера, розбиратися з цим питанням. Але насправді, коли ми говоримо про три медведчуківські канали, ви абсолютно правильно говорите, що це ганебне явище, що там робилось і які там шабаші влаштовувались. Ми сьогодні маємо говорити про те, що... Це лише пропагандистський крок відбувся. Це лише питання Медведчука і гри з Медведчуком. Я впевнений, що якщо б вони належали не Медведчуку, ніхто б їх навіть і не чіпав би на сьогоднішній день, як не чіпають там інші канали. Але насправді... Треба говорити про те, що Росія досі присутня тут, що нема механізмів заборонити трансляцію російських каналів в інтернеті. Є, чому ж немає? От цим також і парламентар має займатися. Дякую. Коротко. Дуже коротко. Справа в тім, що коли ми зараз з вами говоримо про те, що переслідуються телеканали, які підтримували, скажімо, другу фракцію в парламенті, звісно, ці люди, які голосують за ОПЗЖ, вони переважно такий проросійський менталітет. Можливо, навіть такий, знаєте, ностальгія за Радянським Союзом. Але вони все одно будуть вибирати тих політиків. І коли, скажімо, телеканали закрили, причому рішенням, дебілкуватим рішенням РНБО, які не мають жодної юридичної сили, по безпреділу. Але ви знаєте ті люди, що почали включати? Нормально, Ютуб, доступ, тарілки. Чисто російські телеканали. І таким чином, що добилася влада?
Ми піднімали цю тему на одному з попередніх ефірів. Наразі, і я вам мушу сказати, що і опитування ми робили і у соцмережах, і, власне, виходили на вулиці, і люди більш схвально ставилися до закриття цих телеканалів, насправді. І навіть не тільки в Києві, а і по сходу і півдню країни. Дякую, панове. Наразі ми перемкнемося на коротеньку рекламу. З нашої студії завітає ще один спікер, тож не пропустіть. Посеред зелені парків, за 10 хвилин до метро, там, де природа і місто співіснують в гармонії, ми відшукали досконалу локацію, щоб створити дім для щасливого життя. Life Story від Lev Development. Стрімкий силует, що відповідає сучасній динаміці життя та вашим амбітним цілям. Унікальний простір, сповнений світла і можливостей. Озеленені дахи, що відкривають нові обрії та неймовірну панораму одного з найзеленіших районів Києва. Це все ваше. Парки для прогулянок і пробіжок. Life Story від Lev Development. Дім, який надихає. Є! У нас плюс один! Часу я все думала, який ти, на кого будеш більш схожий, яке ім'я для тебе обрати. І от час зустрічі настав. Ми дуже раді тебе бачити. І ми подбаємо про тебе. Як добре, що на порталі Дія можна заповнити всього одну онлайн-заявку для реєстрації малюка просто в пологовому будинку. Я відчуваю зміни. Три, два, у нас буде дитина! Отак ми з дідом і дізналися про те, що ти у нас будеш. Дівчинка! А потім про те, що ти дівчинка. І от одного дня почалося. Ох, народили. А тепер вже зареєструвати треба. Мами вже все зареєстрував. Як добре, що на порталі Дія можна заповнити всього одну онлайн-заяву для реєстрації малюка. Я відчуваю зміни. Завтра я знову зайду сюди. Звичайний майстер, скажете ви. Ну, ремонтує годинники. А я кажу про себе. Той, хто лікує час. Як хірург, який не дає зупинитися вашому серцю. І коли механізм оживає, я кажу, буде жити. Тому сьогодні я тут, щоб знову сказати, буде жити. Ти потрібен майбутньому. У соцмережах показували рекламу. На порталі Дія Бізнес вже доступні безкоштовні онлайн-консультації. Краще б запустили онлайн-консультації для бізнесу. Не дослухала Настя, так і не дізнавшись, що безкоштовні консультації з продажу, маркетингу та фінансів уже в онлайні на порталі Дія Бізнес. Краще б на порталі Дія Бізнес. Ток-шоу «Політика без правил» на «Правда» тут продовжується. І, власне, до нашого ефіру долучився Микола Греков, мер окупованого міста Олександрівськ. Ми вас вітаємо у нашій студії. Говоримо сьогодні про колаборантів і російську пропаганду на території України. І, власне, хочу вам одразу поставити запитання, що потрібно і як роз'яснювати людям, які знаходяться нині на тимчасово окупованих територіях? Ви знаєте... Наверное, все-таки роз'яснювати треба було з 2014 року. Я перепрошую, я вам зараз поставлю це питання трішечки пізніше. Зараз технічна буде поправочка. Пане Андрію, тоді до вас це саме запитання. Як і що ми маємо роз'яснювати цим людям на тимчасово окупованих територіях? Одне мене тішить вже, що насправді щойно всі проговорили от про те, як треба зачищати, що робити, як боротись за національний інтерес. І фактично потвердили тим, що ця цеглинка, якраз закон про
колаборантів дуже важливий. От. Це як один кусочок. А що і як? Тут є ще одна позиція, чому не було ні мітингувальників, ні протестувальників, нікого, якби, хто б підтримував ці канали і таке інше. Тому що вони чітко розуміють, що це ворог, або десь підсвідомо розуміють більшість наших співгромадян, тому що з 2014 року тотальна більшість наших співгромадян зробила вибір на користь України і сказали, ми точно інша держава. Тому не треба до нас лізти, якби, і забирайтеся геть. Крапка. Отут оцей момент націотворення завершився вже, ми сказали, стоп, ми точно не Росія. Яка там у кого ностальгія, симпатія і таке інше? Ми не Росія. Це інша суверенна держава, за яку ми будемо боротися. Це один момент. Другий момент – те, що використовують у цих хлопчиків, які розказують, як вони готові йти в Україну, оці срочники, як вони готові вбивати українців. Мушу їх розчарувати, що їм і в 14-му солодко не стало. Але на відміну від 14-го, то ті, у кого в 14-му були запитання, як же вони так могли? Якраз завдяки спільним навчанням з двох наших військ, спільні історії якісь. Як же вони могли до нас прийти, особливо, коли в штабах ти це чув, це було дивно. Але насправді навіть ці офіцери, які зараз в високих рангах, ці солдати, які зараз стали офіцерами, вони не задають цього запитання. Тут є один момент. Станом на сьогодні, хто б не прийшов, і коли б не прийшов, він точно вмиється кров'ю. І хочеться сказати, що тут не тільки на східному напрямі, тому що відпрацьовувались оці десантні, амфібійні операції, з півдня теж, і з півночі теж. Тому що, Богу дякувати, зараз уже створена нормальна потуга, в тому числі і серйозний рух опору з силами спеціальних операцій. По практично по всій території України, який буде діяти дуже рішуче. Тепер до наших співгромадян. І це найголовніше питання, це таки, от тут дуже хороший пас зробив Геннадій Друзенко, по тому, щоб назвати речі своїми іменями, щоб чітко визначитися, куди ми точно топаємо. І якщо ми вже прийняли цей виклик війни, щоб ми таки уже тоді послідовно розірвали дипломатичні, торгово-економічні, всі інші відносини, щоб ми нашим союзникам і партнерам теж дали дуже однозначний меседж про те, що ми точно готові рухатися геть від Москви. Дякую. Пане Миколо, от, власне, що стосується саме пропаганди, так, в зоні ООС, не секрет для кого, що всі супутникові тарілки, так, повернуті на Росію, і, власне, люди там дивляться російські телеканали. Яка нині ситуація там, і що потрібно робити нашій українській владі, на вашу думку, зараз, можливо, аби пропагувати все-таки, що Україна – це ваша країна, і Україна – це добре загалом? Ну, наверное, действующей власти нужно перестать преступно бездействовать и творить беззаконие, которое они сегодня творят. Да, сегодня президент Украины четко сказал, говорит, я ж не знаю, кто там на той стороне, граждане Украины или России, говорит, пусть граждане России едут, голосуют в Россию, а граждан Украины, говорит, не надо уговаривать, они и так любят нашу страну. Так вот, пока мы не определим статус всех граждан, которые проживают на территории оккупированной Луганской и Донецкой области и Автономной Республики Крым, нам не о чем разговаривать. Кто скажет, кто проживает на той стороне? В Крыму дважды были выборы по законам Российской Федерации. И большое количество населения приняло участие в данных выборах. А никто. На сегодняшний день
Официально говорят, что вот, наконец-то, уже приняли там 400 тысяч российское гражданство. Да. Сегодня президент сказал хорошую новость. СБУ со следующего месяца, когда будет принято во втором чтении закон, перестанет заниматься экономикой. Да. Так вот, я бы хотел видеть списки тех граждан, которые стали гражданами России, и чтобы к ним приметились какие-то санкции и какие-то моменты. Пока мы не определим, кто они, заложники террористов или пособники террористов, мы не сможем сдвинуться с мертвой точки. То же самое происходит сегодня и во всей остальной Украине. Нам давно, еще с 91 года нужно было заниматься этими вопросами, а с 2014 само собой. И знаете, сегодня я разговаривал с одним человеком, и он сказал страшную вещь. Мы начали говорить про Донбасс, а закончили про Западную Украину. Он говорит, ты же понимаешь, что если часть Западной Украины уйдет в Евросоюз, они же не нарушат ничего. У нас в Конституции написано «путь в Евросоюз». Так вот, давайте мы все-таки определимся, кто мы и куда мы движемся. И правильно сказал человек, вы меня извините, у нас нет никаких действий по отношению к агрессору, к Российской Федерации. Она не признана у нас ни воюющей стороной. У нас спокойно ездят туда поезда, летают туда самолеты. Наши артисты ездят туда на концерты, их артисты проезжают к нам. И у нас не разорваны дипломатические отношения. И с каждым годом у нас увеличивается товарооборот с Российской Федерацией. Так я не пойму тогда, кто все-таки финансирует терроризм, сепаратизм и войну государства Украины, или отдельные граждане, которым у нас, к сожалению, применяются санкции. Я не понимаю, почему сегодня происходит это беззаконие, хотя они могут каждый день собирать внеочередные сессии. Мы видим, когда надо назначить министра. Так пусть они тогда примут завтра закон, что все, кто выезжали на территорию Российской Федерации с 2014 года, военные преступники, и давайте вернем смертную казнь и расстреляем их. Ну, это они же совсем негуманно. Что значит негуманно? Ну, Верховная Рада преступно бездействует. У нас не урегулированы вопросы судопроизводства, местного самоуправления. Вы знаете, да, что уже одна из юридических компаний выиграла суд и отменила насильственное ОТГ, то есть насильственное объединение территориальных громад. Да? Я разговаривал сегодня с этими юристами, и если по моему иску, как мэру города Александровска, они выиграют очередной суд, и мы отменим то, что сделал этот беспредельный парламент кабинет министров. Они же изменили административно-территориальный устрой как на оккупированной территории, так и в аннексированном Крыму. А это, я считаю, преступление. Поэтому дякую, пане нужно Микола. Начинать действовать. Пане Георгій, ви хотіли додати, я так розумію. Чи заперечити? Звісно, я заперечую. Ну, я, якщо можна, чуть-чуть отойду назад і потім скажу те, що колега сказав. Ну, во-первых, я тут повністю підтримую. Ви знаєте, від 2014 року по 2020 або 2021 не тільки цифри помінялись на табло, а ще й змінилась дійсно наша армія. Діло в тому, що якщо ми вспомнимо те, що було з 10 по 14 рік, то нашою країною управляли реально ФСБ. На всіх ключових посадах везде були російські спецслужби. Тепер, що стосується армії. Ну, я вже говорив, що я был там в 2015 году в самое пекло, и я хорошо помню, насколько наша армия была демонизирована, и не было даже нормально поесть. Вот я хорошо помню, как мы ели полевую кухню, и она совсем была, во-первых, очень много было волонтеров, которые кормили наших солдат, и я помню эту еду, и действительно было очень сложно есть. Сегодня я езжу туда, и вы знаете, что просят? Только приборы ночного видения. Уже сегодня армия совершенно другая. И поверьте, вот то, что я тут поддерживаю, что Россия реально понимает, что они умоются кровью. И то, что было сказано за Финляндию, слушайте, 320 тысяч солдат тогда они положили там. Ну, если они нас закидают, конечно, трупами, ну, может быть, мы куда-то и чуть-чуть отодвинемся. Но поверьте, что это не та будет война, то, что было в 2014 году. Теперь, что касается, я хочу добавить.
на мой взгляд, это наши граждане. Мы четко понимаем, какие граждане и какие в списке, кто голосовал и кто жил в Крыму. Это люди, которые принужденно оказались в оккупации России. Как на Донбассе, так и в Крыму. И последнее додам. На самом-то деле уже не 400 тысяч, а 680 тысяч. И мы прекрасно все понимаем, для чего это делается. Это в один под копирку делается так, как было в Грузии. В Абхазии то же самое. Раздали паспорта, а потом они начали завоевывать Грузию. В один же так же, как все это происходит сегодня в Украине. Поэтому я думаю, что этот закон нам однозначно необходим. И думаю, что как раз в этом законе будет прописано, и слава богу, хоть господину Шойгу будем признавать нашим врагом уже на законодательном уровне и будем его привлекать к суду. Чи не думаєте ви, що закон про колаборантів, він якось злякає все-таки людей, які живуть в зоні ООС там, чи в тому ж Криму? Что-то я не вижу, что взлекает. Взлекали бы, наверное, было уже все по-другому. Поэтому у меня такого чутья нет. А можно ремарку? Да? Вот мне интересно, а те депутаты, которые сегодня в Верховной Раде, а в 2014 году они в Луганске, будучи депутатами местных советов от партии регионов, голосовали за Путин, веди войска, они вот испугаются или нет? Это про Шахова? Шахов был тоже. Там был еще Ткаченко такой, Максим, депутат Жовтневого района. Горбенко Руслан, депутат Луганского городского совета. А вот знаете, по поводу пекла и боеспособности и настроя армии, я хочу возразить. Вот Руслан был вместе с нами в 2014 году в городе Счастье. Да? Так вот, я хочу сказать, да, к сожалению, украинская армия, Министерство обороны, первые продукты питания батальону «Айдар» привезла осенью. Все лето нас кормил народ Украины, Канады, Америки, Европы, все церкви. И мы обжирались. Так было. Да, другие войсковые частины голодали. И это тоже факт. Но знаете, я вам хочу сказать по поводу боевого духа и всего. Да, то озброение стрелковое, в том количестве, которое оно было в батальоне «Айдар» и тот боевой БК, да? Я скажу, я не знаю, как сегодня ребята на передовой сидят с двумя рожками и без всего остального. Вот я бы, например, чуть-чуть бы стрёмничал. Потому что сегодня, к сожалению, с дисциплиной пришло и много дурни. И я не готов, я не согласен с питанием. По-прежнему есть жалобы и на питание, и на амуницию, и на все остальное. И сегодня, к сожалению, в армии есть большие случаи зарабичанства. У нас многие люди идут в армию, потому что на гражданке негде работать, не за что жить. И это прискорбно. Я открыл информацию по поводу того, что говорит коллега, что увеличивается товарооборот. Вот, пожалуйста, вы можете прочитать. Товарооборот не увеличивается, оно только уменьшается. Это неправда. Поэтому не надо, пожалуйста, вещать и рассказывать о том, что у нас мы должны для себя понимать. Никаких отношений у нас не могут быть с людьми, которые положили в земле 15 тысяч человек. И точка. Ну о чем мы говорим? Одни можно продавать нефть, скажите, другие можно продавать... Что? Вы скажите это депутатам Верховной Рады, пусть они примут. Я не могу выступать в Верховной Раде, я не являюсь ні депутатом, ні слуги народу. Поэтому... Мы все вас в этом поддерживаем. Дякую. Пане Руслане, хочу вас запитати вашу думку. От, власне, чи не вважаєте ви якимось руйнуванням державності, так? Оці розколи саме за там, регіональними, релігійними, можливо, якимось іншими ознаками? Той же закон про колаборантів. Однозначно, я можу тільки повторити свою думку, яку я тоді казав, що закон про колаборацію, сам проект закону, а це ж ми знаємо три закони, є два закони від «Зелених» і один від ПЕС, від партії «Європейська солідарність». І всі три закони не для того, щоб розпалювати, власне, ненависть до таких самих братів-українців, які стали заручниками ситуації. Елементарний приклад, лікар, який талановитий хірург, який не хотів нікуди їхати, бо тому що була біда, було багато людей поранених і тому подібне, треба було дотримуватися клятви Гіппократа, він залишається там. Думаєте, злякається? Руслан, а ви мені скажіть, всі мери, чиновники, депутати місцевих совєтів... З тими інакше. Ні, почекайте, з тими інакше. Вони муніципальна влада, не державна служба, муніципальна. Їх люди обрали, вони вирішують самі. Почекайте, треба зробити реєстр.
де буде відмічена кожна особа, як це було в 1945 году в нульовий період в Германії. І шестикутну зірочку нам наклеїли. Нужно определить. Ви мене извините, ніхто із цих негодяїв і подонків не лишен українських наград, українських званий, а ніхто, по-вашому, вони не зрадники, вони всі приймали присягу. А многие із них до сих пор по українським загранпаспортам посещають Європу. Це не дурня. І ви говорите, що должно бути чітко определено. Знаєте, як говорить, нужно отделить мух від котлет і розставити крапочки над буквою «і». Я противник війни, ще раз кажу. Почекайте, ми всі теж не за війну. Ми за перемогу. Перемоги бувають на фронті і за столом. Тільки ніхто сьогодні в Раді не хоче перемагати, ніхто не хоче приймати закони, які урегулюють. Якщо б ми прийняли закони, відмінили сполучення, закінчили сперечання, торгові відносини і все інше, все би це було б уже вирішено. І ви мене извините, у нас у часті чиновників і депутатів Верховної Ради і вищих посадових осіб. Родичі живуть, жінки туди їздять. Це що, нормально? Ми договоримо до того, що жінка лейтенанта Баканова, який зараз оформляє українське громадянство, теж потенційна колаборантка. А я ж не знаю. Я не знаю, Єрмак, колаборантка. А його теж, який зараз підтримує ЛДНР. У нас для цього є СВР, розвідка, спецслужби, СБУ. Хай займаються. Пане Микола, ви знаєте, чим займалася спецслужба в Луганську? Ви знаєте краще. Так, СБУ Луганської України просрали Україну. Вони 470 до зубов вооруженных людей здали 50 человекам без оружия ключи от оружейки в здании СБУ. Да, и никто за это не... А погранотряд Луганский? Послухай, Луганский погранотряд — это героический погранотряд. Это был первый бой. Ребята вступили в бой. И сегодня тот человек, который принял первый бой, возглавляет погранслужбу Украину. И это гордость Украины. А вот СБУшники, менты, прокуроры и судьи ни один не покаран за то, что они преступно сдали все и убежали. Пане Микола, от, власне, у нас є представник нашого парламенту. Пане Андрію, ви хотіли додати чи заперечити? Я хотів репліку просто, як би сказали. І це, я насправді, коли восени попав в парламент, і цей сам узагальнював і говорив, та негодяє, депутати і цей. Я залишився принаймні десь приблизно такої ж самої думки, але я вже пояснював позицію. Зараз вся відповідальність виключно лежить на моновертикалі влади, ні, на одній особі, яка іде, ні, на одній особі. І замикається на президента. У нас нема парламента, у нас нема офісу президента, і сьогодні ми побачили, у нас нет кабінету міністрів, у нас є одна відповідальна особа, вона сьогодні дала прес-конференцію, розказала про наших громадян. Ви одного чоловіка лиште тут, він все знає. Ні, так а що знає? Це ж, знаєте, ми живемо в такій країні. Ми будемо звинувачувати головнокомандуюча. Он сьогодні поїхав на зустрічу головнокомандуючому. Якому 73% надали підтримки, який у якого сьогодні якісь нотки в розмовах про захист національних інтересів з'явились. Нещодавно з'явились, але 73% його підтримували тоді, коли він казав, що я війну закінчу завтра. Я в очі Путіну подивлюсь, і на цьому війна закінчиться. Тому що ми вже сьогодні згадували, п'ятий, виявляється, був президент, теж головнокомандувач, нагадаю, який все тут нам здав, і ми взагалі маємо жахливу просто ситуацію, хоча за цих 5 років відстоювались національні українські інтереси, армія відбудовувалась. Погано відбудовувалась? Дуже погано. Жахливо відбудовувалась. Не така армія, як треба. Але ми живемо досі під жовто-блакитним прапором. Хто б як не говорив, головнокомандувач, правда? Що нам робити з законом про колаборантів? Це 73% колаборантів в країні живе. Давайте дамо нашому президенту шанс стати державником черговий раз, бо кожен з президентів проходив цю еволюцію, а ми, українці, знаєте, дурні, беремо ці граблі і кожного разу ніжкою стукаємо, вибираємо, значить, президента, якому треба дати 2 роки, щоб він став державником. Ну, цей теж вже стає державником, очевидно. Пане Григорій, ви хотіли... Я підтримую президента.
Уже нас двое? Да, я поддержу его. Действительно, не только Владимир Зеленский, а и попередний президент тоже обещал за неделю закончить АТО и поднять наш флаг и все закончить. Но, к сожалению, так не произошло. Да, у Зеленского из всех президентов, к сожалению, было меньше всего опыта управления державой. Все остальные были досвидными людьми, и я считаю, что он, наверное, сначала не понимал, куда он ввязывался, а потом, когда уже ввязался, уже, я так понимаю, было поздно. Теперь, что касается 73%, мы понимаем прекрасно, что он набрал такой процент во втором туре, потому что все голосовали против Петра Алексеевича, и это была его перемога. Вы знаете, очень легко сидеть в белом кресле мне и критиковать президента. Мы не понимаем, что одновременно в мире COVID, у нас война, кризис в нашей стране. И я понимаю, что сегодня можем критиковать и надо критиковать президента. Я тут полностью согласен. Но есть плюсы, есть проделанная работа за эти два года. И я надеюсь на то, что он спокойно досидит свой срок. И те обещания, которые он дал украинскому народу, я очень сильно надеюсь, что хотя бы на 80% он его выполнит. Пане Андрію, репліку. Зараз хвилиночку. Я репліку стосовно так. Президентів, бідолажечок, які не можуть відразу, які і без білого крісла приходять, стають державниками. І всі, як один, повторюють одну мантру. Нам не потрібні революції, нам не потрібні потрясіння, не треба на вилах нікого виносити. Давайте ми якось в демократичний спосіб. Так ось, давайте в демократичний спосіб. Якщо ти заявляєш і неспроможний, встав, вийшов. Наступний. Парламент не справляється, встали, вийшли. Наступний. Інакше ми будемо приречені проводити революції і зносити це раз за разом. Ну як? Ми або одна процедура або інша. Якщо демократична, окей, тоді несіть повну відповідальність за все, що ви робите. Крапка. Пане Андрію, ще хочу вас уточнити, чи є в нас в Україні, на вашу думку, саме про українські сили? Не про російські і не про західні? Звичайно, є. Звісно. Окей. Дякую. Пане Юрію, ви хотіли додати? Ну, я про біле крісло ж, звісно, хочу додати. Ну, не подавався я, сидячи в білому кріслі, кандидатом в президенти. Очевидно, відчуваючи не тільки відповідальність, а й те, що я не готовий бути президентом. Тому, коли ми говоримо про те, що Володимир Олександрович не зрозумів, куди він йде, може, йому не розповіли, куди він йде. Це його проблема. Це трошки інше, по-іншому постановка. А може, все-таки це проблема? Проблема тих 73%. Мій адрес же було сказано. Два слова. Ні, я ж вам відповідав. Я не говорив ваш адрес, я вам відповідав. Якщо ви хочете, додавайте. Да, я ж хочу що ще сказати, що очевидно правильною буде позицію, коли сьогодні президент не досидить, як ви кажете, свою каденцію, тому що сидіти мають у в'язниці люди. Нехай щось робить. Нехай щось робить. І якщо людина не готова, а я сьогодні на прес-конференції побачив дуже втомленого чоловіка, втомленого, в якого нема азарту до, власне, тієї діяльності, яку йому доручив український народ здійснювати, то, очевидно, правильним кроком буде, якщо в тебе нема азарту, і ти вже зрозумів, куди ти потрапив, і не здатний розрулити цю ситуацію, всім подякувати. А ми поплескаємо. Ми гарно будемо плескувати і дякувати за ту роботу, яку президент вже виконав. Пане Георгію, коротко ваша теза, коротко. Я прохожу до наступного питання. Да, ви знаєте, знаете, я смотрю сегодняшнее тоже его выступление, и я не увидел уставшего человека, я не увидел, что он понимает, что происходит в стране, понимает, какие были допущены ошибки и над чем надо работать. Я уверен в том, что Владимир Зеленский досидит свой срок на своем месте и успеет сделать многое. И хочу заметить,
У меня такое ощущение, что мы тут сидим, дискутируем, как мы плохо живем 2 года. А 28 лет мы так прекрасно все жили. У нас так работала правоохранительная система, так работала судебная система, я не знаю, там, медицинская и так далее. Вот только за 2 года все случилось, этот бедный Владимир Зеленский. Ну что же он натворил? А хіба хтось таке говорив? Ну так я вот слушаю, оказывается, все в него дело. Поэтому я думаю, что у нас есть заданный план, план президента, это Евросоюз и НАТО, мы туда двигаемся, я уверен, что мы придем к логическому концу. Это план Конституции, до речи, а не президента. А можно запитати, я, в принципе, 10 років свого життя присвятив євроатлантичній інтеграції і навіть маю британський диплом, повний університетський, саме право ЄС. От мене цікавить люди, які говорять, що ми кудись двігаємо. Щоб почати процес вступу в ЄС, він починається з простої речі, як одруження з походу подачі заявки в ЗАГС. Так є заява на вступ до ЄС. Воно займає 3 строчки. Остання Ісландія подавала. Слухайте, друзі, ну не дуріть себе і народ. Коли ратифікували договір про асоціацію, ще за попереднього президента, але тут президент не важить. Нідерланди спеціально зізвали Раду, вони ж завалили на референдумі. І де було сказано, що вона не дає жодних перспектив. Ну, щоб одружитись, треба подати заяву. Ну, перед тим, як говорити про євроінтеграцію, подайте заяву, дайте пас їм. Нехай скажуть, вони готові з нами говорити про цей вступ? Чи не готові? А то, знаєте, ми тут розповідаємо про євроінтеграцію, я людина, яка час від часу живе чи там працює в західних вузах. І коли їм говориш, тобто в Європі всі розуміють, що Україні не світить, ми надто великі. Тобто це кошмар для Європи, коли поляки з українцями будуть мати в Європарламенті, Єврокомісії більше, ніж німці, які всіх готують. Слухайте, ну не дуріть народ, тобто не розповідайте, ну спитайте хоч дівчину, вона готова за нас виходити заміж чи там приймати, чи ні. Бо ця для внутрішнього вживу євроінтеграція, знаєте, мало того, що попередній, робив посміх. Це єдина країна, яка записала собі в Конституції і поставила перед фактом всіх наших партнерів. Хочете, не хочете, ми до вас прийдемо в гості. Я дуже вас поважаю. Да. Я знаю те, що ви робите. Я знаю, що ви дуже досвідчена людина. Ну, я скажу вам по-другому чуть-чуть. Україна дуже гарний хлопець і подадим заяву і вийдуть замуж. Поэтому ви не переживайте. Пане Руслане, ви хотіли додати? Дуже коротко. Україна котиться стрімко у прірву. Війна виснажує країну. І цей президент може бути останній президент України. Більше того, як людина, яка за нього голосувала, ну, звісно, проти Порошенка, але я голосував, був в числі тих 73%. Ще на спеціальний відкритий талон взяв з Франківська, щоб проголосувати в Києві. Так от, я скажу, що ми всі бачимо, ми стаємо свідками узурпації влади, де авторитаризм перетворюється на диктатуру. Нехай такого трошки форматі 95-го кварталу. Руслан, я як чоловік, який не голосував ні за одного, ні за второго, вірніше, відмітив галочкою обоих, щоб іспортити бюлетень, скажу тобі, я надіюсь, что это будет последний президент Украины. И больше у нас никогда не будет этой посады. У нас будет парламентская республика. 30 лет издевательств и экспериментов над украинским народом. Кратку давайте поставим. Вот тут Зеленский останній президент України. Все. Не важливо, досидить, не досидить. Треба скасувати цю посаду взагалі. Панове, наш ефір вже добігає кінця. Так, єдине, що хочу, давайте подивимося. Опитування. Людей. Наші журналісти вийшли на вулиці і запитали, як люди ставляться до закону про колаборантів і, власне, чи потрібно карати за проросійський, за проросійську пропаганду в тому числі. Давайте послухаємо. Міри треба приймати. А які це треба, хай рішають там. В першу чергу це для дітей дуже шкодить. Нашого суспільства, мабуть. Треба карати будь-яку пропаганду, яка направлена проти свободи і незалежності кожного нашого громадянина. І бажано це робити прислідно, да, щоб все-таки люди бачили, що може бути з такими, хто сіє ворожнечі серед наших людей, серед наших громадян. Люди, які сіють розбрат, повинні нести відповідальність за це. Пропаганда українська повинна бути, українська мова, наша національна символіка. Я вважаю, що ви кримінальні заходи. Ми Україна,
А пропаганда російська. Понятно, що це неприпустимо. Має на законодавчому рівні це все якось в примусовому порядку, тому що війна йде в країні вже не перший рік. Це злочин, на мій розсуд, і будь-який злочин проти суспільства, проти своєї батьківщини має бути покараний. О, Путін виховав націю. Ну і власне, більшість людей, бачите, вони за те, щоб карати. Але я думаю, що до кінця вони самі не розуміють, як це має відбуватися. І, власне, говорили сьогодні про закон про колаборантів і про російську пропаганду. Панове, давайте робити підсумки. У кожного із вас буде по 2 хвилини для власного висновку. Пане Юрію, розпочнемо з вас. Ну, звісно, закон про колаборантів, вже якщо пішла мова, то, звісно, його приймуть. Інше питання, що не треба разом з водою брудною вилити дитину і дуже обережно підійти до прийняття цього закону. Все-таки ми маємо будувати країну, і в цій країні має бути проукраїнська пропаганда. І це слово, яке всі не люблять, слово пропаганда, але нею треба займатися, займатися професійно, займатися на державному рівні. Звісно, почати вичищення цих авгієвих конюшень з парламенту, де ми сьогодні з вами бачимо нерізноманітність дуже часто думок, а відверту п'яту колонну, яка працює проти України, яка працює проти держави. Ви знаєте, коли вносяться різноманітні закони і законодавчі акти, в яких дуже обережно прописані речі, які працюють на ворога, на Російську Федерацію, яка і надалі залишиться ворогом. І, до речі, поки ми людям не розповімо, однозначно не розповімо, і люди будуть однозначно це відчувати, що Росія – це країна, з якою нам прийдеться воювати наступні роки, якщо ми хочемо мати свою державу. І Росія – це країна, з якою ми не зможемо підтримувати нормальних стосунків, або, в зворотньому випадку, ми матимемо відсутність своєї держави, ми матимемо той Радянський Союз, в якому уже українцям місця не буде в тій формі, в якій вони існували до 1991 року. Тому на сьогоднішній день державі необхідно застосовувати всі можливі методи і засоби для свого захисту. Дякую. Микола Греко, у вас також є 2 хвилини і вам слово. Ну, знаете, идти зигзагом, есть такое понятие на флоте, лагом, туда-сюда, да, так вот я хочу все-таки сказать следующее. Нам не нужен никакой формат и нам не нужно никакое направление интеграции. Мы должны занять свою позицию. Мы государство, которое находится в географическом центре Европы, по сути дела мы с европейским государством, и Украина должна стать образцом и подобием Швейцарии 40-х годов. Мы должны четко понимать, что никуда от нас не денется Россия, и самый большой кордон с ней будет всю жизнь. И мы должны найти методы и пути співпраці, співвідносин, соседского бытия. Они никуда не денутся. То же самое я говорю о Европе. Сегодня, на жаль, нас все время куда-то ведут. Когда начинаются проблемы, я ни разу не слышал в окопе проблемы языка. Руслан был у нас, потом, правда, отказался служить, но это другая история. Я не слышал проблемы, кто-то со схода, кто-то с захода. Схід-захід разом. Мы одна єдина країна. Нам, украинцам, когда я говорю украинцы, я имею в виду гражданин Украины. Господь Бог подарил страну. Подарил. В 1991 году. И нас проклянут наши потомки, если мы ее, извините меня, просрем. Поэтому сегодня единственная национальная идея государства – это сохранение государства Украины в границах 1991 года. И для этого мы должны сделать все любыми методами. Посмотрите на Израиль. Страна, которая воюет с первого дня своего образования. И давайте мы все-таки
Сократим количество депутатов, и они начнут не проедать наши деньги, а принимать законы в интересах украинских граждан. Давайте мы дадим право и обовязок, чтобы люди имели право голосовать, а некоторых нужно лишить голосования права. И мы должны это все решить на законодательном уровне, потому что единственный законодательный орган страны, в котором творится... Геннадій Друзенко, вам слово. Дякую. Я думаю, що ми переоцінюємо важливість законів. Бо насправді є чудова фраза одного з американських представників Верховного суду, судді Верховного суду, який сказав приблизно так. Ми надто покладаємось на суди, Конституцію та закон. Але повірте мені, свобода живе в серцях американських громадян і громадянок. Коли вона помирає там, жодні суди, жодні конституції, жоден закон нам не допоможуть. От поки у нас буде тут незалежність, у нас будуть закони. Без жодних законів Андрій пішов на фронт і захищав Україну. Без жодних законів мені там вдалося створити медичний загон і допомагати. Проблема в тому, що, як правильно сказав Святослав, здається, Шевчук, наш голова ОГКЦ, єдиний антидот, єдина протиотрута для руського міра – це привабливий, конкурентноспроможний, модерний український світ. Тобто я б закликав не так шукати ворогів, їх є, їх треба карати, і це правильно. Іноді їх треба карати по закону, а іноді війна не була оголошена, а ми стріляли, власне кажучи, в тим, хто прийшов без запрошення на нашу землю. Потрібно, але завжди треба пам'ятати, що війна – це засіб дати збудувати привабливий, конкурентний, модерний український проєкт. Я б закликав всіх зосередитись на тім, звичайно, можемо бити по рукам тих, хто дивиться російський телевізор, повторює російську пропаганду чи розповсюджує. Але пам'ятати, що коли український проєкт, українська, не пропаганда, українська реальність буде набагато краще, ніхто не біжатиме в той російський світ. Навпаки, стоятимуть в чергу, аби приїхати в цю велику Україну. Тому я всіх закликаю додати всіх зусиль, або Україна ставала дійсно не територією проблем для нас і часто для всього світу, а тим, куди хочеться їхати, що вабить і що тягне до себе. За таку Україну, до речі, буде не шкода і вмирати, і вбивати. Дякую. Георгій Біркадзе, вам слово і ваші 2 хвилини. Може, я не так гарно розмовляю українською, але я дуже люблю нашу страну. І я можу сказати, що коли я приїжджаю до Грузії, я не відчуваю такої любові, коли я схожу з трапа самоліта. Я відчуваю те, що я не можу, мабуть, вам передати. Поэтому, вы знаете, для меня очень важно, чтобы каждый из нас понимал, что наша страна должна быть свободна. И люди, которые воюют за нашу свободу, люди, которые понимают, что такое ценность свободы, мы должны это в первую очередь ценить. И я тут полностью согласен, что то, что сегодня у нас война, его конец известен только одному человеку. И он сидит в Кремле. И фамилия у него Путин. И что бы мы тут ни говорили, и как бы ни поменялась в нашей стране ситуация, да действительно это правда, что ну, никуда не денется Россия. Но однако у нас должны быть ценности, которых невозможно ничем подменить. Дело в том, что... Для меня очень важно, чтобы в нашей стране работала вся система. От того, что мы будем отправлять наших героев на войне, и они будут там гибнуть, и это может продолжаться 30, 40, 50 лет. И эта Грузия уже прошла. В Грузии 30 лет находится в таком же состоянии, как сегодня Украина. Поэтому полностью поддерживаю Геннадия, что сегодня наша цель – это только экономическая сильная Украина. Вот только в том случае мы можем достичь перемогу. Потому что я пока, если это не случится, я не вижу реальный свет в конце туннеля. И что бы мы тут ни говорили, это должно быть
также внутри целостность нашей страны и экономики. Я вам дякую. Руслан Кацаба, вам слово. Війна від сатани. Війна – це коли політики між собою не можуть домовитися, і тоді починають говорити військові. Для військових це все просто. Треба вбити якомога більше інших людей, які мають представники іншої армії, якими врешті-решт керують політики, які не змогли домовитися. І тому ми повинні з вами розуміти, от Георгій навів цікавий приклад про Фінляндію, де загинуло дійсно 320 тисяч тоді бійців РККА Червоної армії. Я вам більше скажу, 280 тисяч з них – це були прості селяни, мобілізовані з Житомирської, Черкаської і Київської областей, теперішніх. Так, це українців використали як гарматне м'ясо, тільки через те, що там якісь там політики між собою вирішили помиритись чимось. І тому ми повинні з вами зрозуміти, якщо, скажімо, страждає при війнах мирне населення, яке абсолютно не цікавиться йому, яка влада. В кращому випадку піде на вибори, проголосує, і то ми знаємо, скажімо, що наші люди настільки довірливі, що можуть купитися на кілька кілограм гречки банку олії, чи, скажімо, за якийсь дешевий бікборд. І тому ми повинні з вами зрозуміти, якщо ми усвідомлюємо, що це вже не політика, це вже не політики, які закликають до військового способу вирішення економічних проблем з олігархами. Це політикани, це м'ясники. І нам лишається тільки одне – молити Бога, щоб ми вибрали нарешті ту владу, яка, бодай, не просто декларує мирний спосіб розв'язання цих економічних проблем між олігархами, чи внутрішньоукраїнськими, чи світовими, а молити Бога, щоб все ж таки обрали людину, яка зможе покласти край війни. Без піару, без цього всього, знаєте, смішочків, а ти як, а я вже, а я ні. Розумієте, а просто взяти і вирішити, як головнокомандуючий, питання раз і назавжди. Там люди наші українські, вони теж хочуть миру. І ці всі колаборації, закони – це все величезна несправедливість і дурня. Дякую. Панове, в нас вже кінець ефіру, і, власне, Андрій Шараськін, вам слово. Ваші 2 хвилини. Щиро дякую. Зрада інтересам своєї держави саме так по Другій світовій війні означала діяльність колабораціоністів. І міра цієї зради, вона тоді була у вироках, як у воєнних злочинців, від смертних вироків до ув'язнень, як і адміністративні були, різні. Цього не треба боятися, до цього треба прийти, так само і до того, що ми навіть без оголошення війни будемо знаходитись у цьому стані, і ми не унікальні, тому що інші країни, в них живуть уже набагато довше від нас. Треба подорослішати і перестати бути інфантилами, і сподіватися на месіанство, на те, що раптом прийде один чоловік, який прозріє і скаже, ідіть за мною, я знаю як. На це ми вже сподівалися. Це велика і важка, і кропітлива робота. Треба просто за неї братись і робити. Я погоджуся з друзями, що економічний фактор, якби, він теж безперечно надзвичайно важливий. Тому що хочеш, не хочеш, економіка, наш стиль, спосіб, задоволеність від життя важливі. Поляки, наші сусіди, які визначили своїм мірилом успішності держави рівень життя пересічного поляка. І вони його чітко встановили. Так от, повертаючись до своєї першої тези про те, як означали колабораціоністів по Другій світовій війні, оцей визначення національного нашого інтересу, інтересу держави. Допоки він не артикульований, то ми можемо плутатись як завгодно. Як тільки ми його артикулюємо, пояснимо і покажемо, то тут можна вже робити в хорошому сенсі колаборації і при цьому не бути колабораціоністами з країною-агресором, яка рано чи пізно захлинеться у своїй агресії. Дякую. Насправді почули різні думки. Дякую, що були присутні у нашій студії. Дякую глядачам, що нас дивилися. Побачимось вже наступного четверга о 20-й. Це було ток-шоу «Політика без правил». Не шукайте правди на інших каналах, бо правда тут.